Я хотів би дати і юридичне бачення, і політичну оцінку. Перше. За стан справ в країні, за той хаос, який сьогодні є в країні, в першу чергу відповідальність несе персонально президент Порошенко. Це він привів іноземців в Україну, замість того, щоб українських хлопців і дівчат з базарів забрати і дати їм можливість реалізовувати себе в рідній країні. То вони на наших плюють з Великої гори. І наші їдуть у Польщу клубніку збирати, чи в Іспанію там горшки за пенсіонерами виносити. Зате він свого кореша Саакашвілі привів в Україну і використовував його для то боротьби з Яценюком, то боротьби з Коломойським, то ще з кимось і так далі. А потім, коли вони не і незаконно дав йому українське громадянство. Замість того, щоб дати громадянство добровольцям, які зі зброєю в руках захищають країну. А потім, коли вони щось не поділили, сьогодні заручником стає вся держава. Тобто я стверджую, що в першу чергу за той бардак відповідає президент Порошенко, який проводить абсолютно недолугу політику, від якої страждає Україна і кожен українець. Це перше. Друге. Щодо того, що відбулося вчора на західному кордоні. Це приниження України. Це величезний злочин, і це приниження України, і це дискредитація. Дитація України. Те, що вчора відбувалося на західному кордоні, це те саме, що сепари російські робили на східному кордоні на Донбасі в 2014 році. Вони так само захоплювали прикордонні застави, проривали кордон, через який потім війшла російська армія. Державний кордон України має бути на замку. Державний кордон України священний і недоторканний. Це один із символів суверенітету. І я наголошую, ніхто ні під яким приводом, ні Саакашвілі, ні будь-хто інший, ні Ляшко, ні Порошенко не мають права порушувати державний кордон України. Жодні політичні розборки, жодні протистояння, жодні причини не варті того, щоб принижувати Україну і українців. Учора було розтоптано не лише державний кордон, прорвано, побили прикордонників. Прикордонники з 2014 року, майже 70 прикордонників загинули, віддали своє життя за захист державного кордону. Не для того, щоб його проривали на сході чи на заході. І коли вчора били наших героїчних прикордонників, коли один із прикордонників, який був у Дебальцево і живий звідти вийшов, і Саакашвілі обзиває жирною мордою і так далі, я вважаю, це приниження наших прикордонників. І ми не дамо нікому принижувати наших прикордонників, які виконують свій святий обов'язок. Яким образом не дадіть? Ми будемо їх захищати. Вони виконують присягу, яку дали на вірність народу України. Вони виконують свій святий обов'язок по захисту українського кордону. Як будете захищати? Чому вчора не прийшли, наприклад, захищати? Це завдання влади – захищати кордон. Я лідер опозиційної фракції. Захист мій прикордонників, я їх підтримую скрізь, де можу. І словом, і ділом. Далі. Те, що вчора відбувалося на кордоні, це абсолютно неприйнятно, неприпустимо, тому що має діяти закон. А що відбувалося? Прорив кордону, захват, вся країна бачила, що відбувалося. Прорив кордону, несанкціонований, незаконний, захват прикордонної застави, побиття прикордонників і поліцейських. Так, а що люди вважають, що незаконного пересічення не було? Як добродумок, якого ми звонили тільки що? Справа правоохоронних органів розслідувати, що було, що не було. Вся країна бачила, що було. І ви, і я. Що було незаконний захват кордону і прикордонної застави. Це неприпустимі речі, ні під якими приводами це не може бути підтримано. Кожен українець хоче спокою в рідній країні і щоб був закон і порядок. А не являється ли дискредитацією України, в тому числі ситуація з поїздом, який із Перемишля ніяк не мог відправитися? Безумовно. І к цьому і дипломатів вже підключали, і політика, і западні СМІ. Дискредитація України, відповідальність за це несе влада. Про що я сказав з самого початку. Влада і президент Порошенко. Ніхто не має права тримати українців в заручниках. Ні Порошенко, ні Саакашвілі. На превеликий жаль, політикани Тимошенко, Саакашвілі і так далі, учора заради влади, заради боротьби з владою начхали на український кордон, начхали на український закон і на українську конституцію. Вони в жадобі влади готові знищити країну. Ми вважаємо, що ніяка влада, ніяка боротьба за владу, ніякі причини не можуть бути приводом і підставами для того, щоб проривати український кордон. Кордон має бути недоторканим, закон має дотримуватися. Порошенко позбавив свого друга Саакашвілі громадянства, по-моєму, півтора місяці тому. Саакашвілі мав би
можливість подати заяву до суду. Він і оскаржити рішення. Ну, збирається це зробити по останнім заявленням. Для цього не треба проривати кордон. Мені дивно, що я маю пояснювати очевидні речі. Мені видається, це очевидно для кожної людини. Олег Валерійович, не перебивайте мене. Я вас не перебиваю, подождите, я вас не перебиваю. Попробуйте. Я вас не перебиваю, просто нам було сказано, що Польща проштамповала паспорта, коли були дані українській стороні ці паспорта, сказали, йдіть куди хочете. Я ще раз, кажу, правоохоронці хай розбираються, хто кому що казав, хто кого куди посилав. Я говорю про очевидні для кожної нормальної людини, для кожного українця речі. Ніхто не може проривати кордон моєї держави. Кожен в моїй державі повинен дотримуватися закону і конституції. Від президента до імпортних зайд, які сюди заходять. Будь ласка, якщо ти поважаєш українську конституцію, український кордон, українські закони, милості просимо. Приїжджайте хто завгодно. Але коли топчуться по українському кордону, по українському закону, по українській конституції, що ці люди можуть добре зробити для українців? Якщо вони зневажають український кордон, якщо вони б'ють українських прикордонників, якщо вони порушують закон, вчиняють злочин. Те, що вчора відбулося, та саме робили на Донбасі. З цього почалася війна. Із захоплення прикордонних застав, із прориву кордону. Не може бути ніякого виправдання цьому факту. Ніякого, я наголошую. Крім того, а дискредитація перед міжнародним світом. Почитайте заголовки газет. Подивіться, яка реакція наших партнерів. Це дискредитація України. Це демонстрація того, що в Україні немає закону, немає анархія і бардак. Хаос. От що відбувалися вчорашні події. Тому сьогодні ми провели засідання фракції Радикальної партії і прийняли звернення до правоохоронних органів. Ми вимагаємо розслідувати вчорашній прорив кордону, захоплення прикордонної застави і притягнути всіх винних у цьому до відповідальності. Незалежно від прізвищ. О захваті застави все-таки не говорять правоохоронителі, наприклад. Хай формулюють склад злочину правоохоронці. Ми вимагаємо усі, хто проривав український кордон, усі, хто порушував закон, усі, хто вчинив злочин, будь ласка, ми вимагаємо притягнути до відповідальності. Якщо ми цього не зробимо, у нас кордон будуть проривати завтра в Харківській області. А ти знаєш, який штраф? Є різна відповідальність. Адміністративна відповідальність, кримінальна відповідальність. Це завдання правоохоронних органів. Прокурорам на мільярдом підняли зарплату. Ми за це не голосували. Завдання правоохоронних органів – формулювати відповідальність і завдання суду – встановити цю відповідальність. Я не суддя і не прокурор. Я громадянин України, який хочу жити в країні, де буде захищений кордон, який будуть поважати і ніхто не буде проривати. Це надзвичайно поганий сигнал не лише для світу, а в тому числі і для мігрантів, для контрабандистів, для терористів. Вони дивляться по міжнародних каналах цю інформацію. Завтра будуть проривати кордон, вести сюди марихуану. Завтра будуть мігранти проривати кордон. У нас і так кордон. Контрабанда процвітає. Бороться, значить, треба. І без того. То що, проривати кордон, як у нас контрабанда процвітає? А це можна робити в обход КПП? Ні. І це роблять в обход КПП? З цим треба боротися. Тобто ви хочете сказати, що цього не роблять? Я говорю, якщо це роблять, з цим треба боротися. І якщо це роблять, це не означає, що ви чи я, чи будь-хто інший може проривати кордон. Ніхто не може проривати українського кордону. Мені дивно, що я маю пояснювати такі очевидні речі. Я уявляю, от я хотів би, щоб пан Саакашвілі уявив би, якби хтось проривав кордон його рідної Грузії. Яка була б його реакція? Коли кордон його рідної Грузії проривали російські війська. Яка була його реакція? Чому він вважає, що можна проривати кордон України? Грузії не можна. Жодної іншої країни не можна. А український кордон можна? Ні, не можна. Ніхто не має права цього робити. Крім того, в мене дуже просте питання. Чому Саакашвілі не прориває кордон Грузії, де він 10 років був президентом? Чому Саакашвілі не бореться за грузинське громадянство, якого в нього немає? Чому Саакашвілі ховається від грузинського суду, який, він каже, реформований? А сьогодні вони подали заяву, що він просить залишитися в Україні, бо йому загрожує катування в Грузії. Так він же нам усім розказував, що вони провели реформи правоохоронної системи, судової системи. Які можуть бути катування, коли проведені реформи, і нам ставлять у приклад Грузію як реформи? Ну, невірливі були ці реформи його послідовниками, як говорить сам Саакашвілі. Секунду, якщо не вильовані, тоді в мене питання, чому Євросоюз надав Грузії безвізовий режим, чому НАТО надає Грузії ПДЧ, чому увесь світ визнає Грузію як демократичну європейську державу?
якщо там нівельовані реформи. Я думаю, що це неправда. Це не відповідає дійсності. Я хочу тільки одного, щоб мою країну поважав увесь світ. Я хочу, як і кожен українець, щоб в моїй країні був закон і порядок, щоб не було хаосу і бардаку. Я хочу, щоб в Україну йшов інвестор, який буде створювати робочі місця для українців. Ніякий інвестор не буде вкладати гроші, коли вони бачать анархію, безвладдя, беззаконня. Відповідальні за цей бардак не лише політичні авантюристи Тимошенко і Саакашвілі несуть. Відповідальні за цей бардак несе в першу чергу президент Порошенко. Я, до речі, хотів би звернути увагу на цинізм і Порошенко, і Тимошенко, і Саакашвілі. 2008 рік. Російська армія окупувала Грузію. Тимошенко, прем'єр України, зробила все, щоб не надати Грузії допомогу. Заблокувала прийняття резолюції про засудження російської агресії в парламенті, дала дозвіл на виведення російських військових кораблів із портів Криму, які обстрілювали потім Грузію. Сьогодні вони разом.